12 серпня на сесії Івано-Франківської обласної ради депутати проголосували за створення на Коломийщині іще двох об'єднаних громад з центрами у П'ядиках та Матіївцях. А вже вчора в Симаківцях, які разом із Замулинцями, Пилипами, Дебеславцями та іншими довколишніми селами мали б об'єднатися в одну Матіївецьку громаду, відбулися збори селян. Що вирішили на зборах, дивіться далі. Ідею об'єднання припруцько-запруцьких сіл довкола села Матеївці висунули ще в березні. Вона передбачає, що чотири сільські ради – Симаківська, Дебеславцівська, Пилипівська та Матеївецька – утворять одну громаду з центром саме в Матеївцях. Громада об'єднає загалом 15 сіл, налічуватиме 6 774 мешканці та займатиме площу понад 78,5 тисяч квадратних кілометрів. Довго велися перемовини, думки розділилися. Одні мешканці хотіли до Корнича, інші – до Коломиї, треті – до Матеївців. Нарешті люди досягли спільного знаменника і на сесіях сільських рад проголосували за останній варіант. У Симаківцях, а до цієї сільради входять також Замулинці, сесія відбулася 8 серпня. Сільський голова Іван Назарійчук рішення підписав, проте на недільний схід селян не прийшов. Люди припускають, що їх голова таки проти об'єднання з матеївцями, тому й збори проігнорував. Селяни обурені, вважають це неповагою та не приховують своїх емоцій. За 6 років каденції, я думаю, що Іван Іванович повинен буде зібрати, ну, хоч 2 рази збори на наші 2 села. 6 років пішло в ноль. І через то ми тут сидимо, як ті, вибачте, старухи, де є одно крісло, до рек, голова не може сісти. Це що, от я не кажу, я в колгоспі не робила, але я навчила пів села людей читати і писати. То чого ми маємо, отако навіть не маємо де сісти, чого ми не можемо відкрити клуб, чого закрита сільська рада, чого найвін, і вас, найвін ви був, а за того ми тепер тут стоїмо. Що він не пояснив, якби зібрав був збори і пояснив, жінки, так-то, давайте, давайте свої пропозиції, може щось буде ліпше. А як? Отаково ми збираємося, які з послідні старці? Ну ми вибрали таку владу, яку ми заслуговуємо. Від сільської ради до Верховної ради, а там вже призначили кабінет міністрів. Ну вони кажуть, що нам буде добре. І вони дали нам закон про децентралізацію. Значить, відпадає вже, розумієте, що буде у Самаківцях сільська рада. Відпадає, так чи ні? Так. Відпало. Бо не зробили, що ми хочемо об'єднати всі села. А Матіївці зробили. Коломия це зробила. Вам пояснив чоловік, що їм треба більше, що їм треба землі, стар, що вони це, і за рахунок податків ви будете ходити з торбами до Коломиї по канцелярії. Хоча це зовсім не так. Тут лишишся староста і секретар чи діловод в Самаківцях, так, де була сільська рада. Він буде давати довідки, оформляти пенсії, субсидії і все. Зрозуміли? То обираємо відтак після того, як ми приєднаємося. Я не знаю, куди ви вирішите приєднатися. Чи до Коломиї, чи до Маківців. То думайте над цим вже відтепер, кого ви будете вибирати. Щоб він приходив і ходив по підхату, каже, той слабий, той. Ви йому платите гроші, він у вас найме. Сільський голова Матеївців на збори прийшов, намагався довести людям переваги об'єднання. Роман Шупяк наголошує, що нічого закривати в селі не будуть, а бюджет громади значно виросте. Чому місто Коломия і чому сільська рада? Бо ви розумієте, що питання, наприклад, чи землі, чи фінансів, все рівно буде вирішуватися депутатами. Депутати будуть вибиратися по такому самому виборчому списку, як і до цього, тобто у виборах 2015 року. І депутати з села можуть завжди вирішити на користь села, чим у депутати, який буде депутат від одного села і буде представником у міській раді, де від міста буде, звісно, що більше депутатів. І набагато складніше питання села буде вирішатися. Тому ініціатива розвитку села стоїть зараз на першому місці.
Обговорити переваги і проблеми об'єднання зійшлося десь за 195 небайдужих до майбутнього своїх сіл жителів Семаківець та Замулинець. 190 – за, 4 – проти та 1 – утримався. Такий результат голосування за об'єднання з матеївцями. Тут таки обрали членів робочої групи, яка працюватиме над проектом розвитку громади. А далі – рішення за Кабінетом міністрів, який підтримає або ні Матеєвецьку об'єднану громаду.